Складність фігур художньої гімнастики привертає увагу своєю вишуканістю, витонченістю, граційністю. Про такий чудовий вид спорту, як художня гімнастика, будемо говорити з гостею, яка вже є у нашій студії. Це Юлія Мирна, директорка спортивного клубу, старша тренерка, майстер спорту України, чемпіонка України у групових вправах. І, Юля, ми раді вас бачити. Знаємо, що художня гімнастика постійно в вашому житті, ви тренерка і увесь час тренуєте як дорослих, так і дітей. Так доводиться вам працювати з різною віковою категорією і, звичайно ж, ви бачите результат. Результати завжди є. От з чого треба почати, аби витягнути з дитини все, що вона може? Аби навчити її правильно стояти, тримати форму, мати баланс, робити вправи. Ну, взагалі, от гімнастика, як вона розвивається і що ви бачите от найголовніше в тому, щоб вона такою була, як зараз? Ну, саме головне, що я бачу, це бажання у дітей дійсно займатися. Це велика рідкість. У дітей зараз багато соблазнів вокруг них. І привести ребенка в зал и провести тренировку так, чтобы ему было интересно, чтобы он захотел вернуться еще раз, это дорогого стоит сейчас на самом деле. И я очень рада, что у нас дети тренируются в большом количестве, им это интересно. И уже тут стоит задача перед тренером, как заинтересовать ребенка, чтобы он возвращался, тренировался, развивался, старался стать лучше, чем он был. І стремився досягти висот в спорті. Це зараз дуже дорого стоїть. З приводу таких досить серйозних вже результатів, коли ми бачимо, що стають чемпіонами, наприклад, то як у вас з цим? Чи є чемпіони? Ви сама чемпіонка, але досягти, наприклад, світового рівня для дніпровських, для наших от спортсменів, наскільки це складно взагалі? Що за цим стоїть? Це тяжело. Я вам скажу чесно, це тяжело. У нас прекрасные тренеры, их действительно очень много, и они фанаты своего дела, они находят таких самородков, потрясающих детей, они их отбирают, приводят из других городов, с областей, тренируют. Но наша основная проблема в том, что у нас нет нормальной базы для тренировок, у нас нет специализированных залов. Вот у нас есть школа Олимпийского резерва с потрясающим составом педагогов, уникальным, я вам честно скажу, я сама там провела много лет своей жизни, тренировалась, это замечательные люди, но, к сожалению, вот по стандартам, по правилам, дети должны тренироваться на ковре 13 на 13 метров. Такого ковра у нас нет. То есть площади не хватает, потолки должны быть для того, чтобы дети могли бросать предметы высоко и не ждать, что они отобьются и прилетят им в голову, потолки должны быть 10 метров. Такого потолка у нас на постоянной основе тоже нет. То есть дети есть замечательные, тренера у них тоже есть. Нет, скажем так, базы для того, чтобы это все развивать. Знову таки, все фінансування, все впирається в те, щоб це була державна підтримка, тому що сам тренер при будь-якому бажанні не в змозі зробити і побудувати собі таку будівлю, яка відповідала би стандартам. Ну, можливо, звичайно, але це такі виключення будуть. І треба дійсно, щоб це були фанати своєї справи і ще мали фінансове забезпечення, досить таке серйозне. На сьогодні, от з приводу взагалі гімнастики, взагалі з того, що є у вас, що для вас гімнастика? Гимнастика – это для меня жизнь. Я провела 14 лет в спорте, будучи гимнасткой, вот, выступая, тренируясь, получила колоссальное наслаждение от всего этого процесса. И сейчас я 6 лет развиваюсь как тренер и как судья. Вот, очень благодарна этому виду спорта за все, что он мне дал, за характер, за дисциплину, за развитие всевозможных качеств физических. Это потрясающий вид спорта для девочки. Ось це дівчата, так? Ну, хлопці ж вони в іншому трошки змагаються, тобто до художньої гімнастики вони не мають аж нічого. Дівчатка йдуть, дівчаток багато. Звісно, дівчаток багато, гімнастика – це історичний жінський вид спорту. От, мальчики, вони йдуть спортивною. Звісно, зараз все дуже стремительно розвивається, і в країнах Європи, в основному в Іспанії, в Італії, є мальчики, які займаються і виступають, але це в маленькому кількості, ну, для себе, скажем так. Так, ми зараз бачимо, які у вас діти, дорослі, взагалі, що відбувається у вас. Ну, тобто ми можемо побачити зараз краще. Вот, конечно, это абсолютные чемпионки, да. С большими кубками, медведями. Очень ими гордимся.
такі рухи треба зробити. І я дивлюсь, як у них колінка випрямлені, як вони роблять ці вправи. Дуже багато фігур, які даються не просто так. Тобто кожен тренер, мабуть, він бачить, що потрібно зробити і скільки треба зусиль вкласти для того, щоб дитина зробила ось цю вправу чи іншу. Ви вимагаєте, ну, так, щоб це було ідеально. Я вже бачу просто по фото, щоб це було все вже. От зараз ми бачимо якийсь стрибок, ну це дівчинка робить і ну, ідеально просто. Да, Що ви для цього робите? Ми, во-первых, очень любим свою работу. И очень любим детей. И стараемся найти каждому подход. То есть невозможно без задачи тренера, эмоциональной отдачи, войти в контакт, в доверие с ребенком, чтобы он вас слышал, понимал и хотел работать с вами, хотел тоже вам отдавать. Вот это очень важно настроить. И когда ребенок, скажем так, в коннекте с тренером, в эмоциональном коннекте, вот, тогда работа идет очень плодотворно. И мы обучаем грамотному выполнению элементов детей. Конечно, это с самого маленького возраста. Это чистота линий, красота, это ножки, подъемы, это хореография. Вот, дети занимаются хореографией классической, тоже стоят у станка и отрабатывают свои элементы, чтобы потом показывать это все на соревнованиях. Це треба жити там, мабуть, на цьому килимі и відпрацьовувати постійно. На самом деле нет. Вот сложился такой стереотип, что у гимнастки должны сидеть в зале с утра до ночи. Мне он не нравится, я вам скажу честно. Я как тренер вижу и понимаю, что возможно работать с ребенком плодотворно и успешно, чтобы он показывал хороший результат, чтобы он еще и выходил из зала, при этом учился и гулял, и видел другую жизнь. Это возможно. А вопрос, від чого це залежить? Вопрос що треба зробити? В качестве тренировочного процесса, в планировании процесса. Конечно, можно прийти в зал, посидеть с утра до вечера и не сделать ничего. Угу. Но если у тебя есть план, а это очень важно, я считаю, как для тренера, иметь план. Ты планируешь тренировочный процесс на каждого ребенка. Ты приходишь, и ты знаешь, что вам нужно сделать. Ну, одна дитина щось виконує, а інша може і ні, так? Конечно. То точно треба знати, що треба дати сьогодні цій дитині, аби вона завтра зробила трюк. Да, угу. Да, безусловно. И ты подводишь грамотно к этому детей, и они выполняют это гораздо быстрее, с меньшими затратами временными и эмоциональными на это все. Они же тоже маленькие, они дети в первую очередь. Ну, звичайно, дети, їм щось дети. Злякаються, щось не сподобається, і все. Можна і не побачити дитину наступного конечно, разу. Конечно, конечно. Чи ви така сувора тренерка, чи повертаються до вас діти? Я тренер строгий, да, я тренер требовательный, но при этом я безумно люблю своих детей. Они об этом знают. Они об этом знают, и они это чувствуют. У нас всегда после каждой тренировки, если ну, ребенок подбегает, он обнимает меня, мы обмениваемся энергией, у нас такой заряд получается. Они после соревнований, эти счастливые глаза, они тоже бегут, они радуются. То есть у нас процесс построен на доверии. Мы друг другу доверяем, мы друг друга любим. Они знают, что если я требую что-то, от них. Значит, они это могут сделать. Угу, то есть, угу. Если бы они не могли, я бы этого с них не требовала. А, так вони ще й будуть вимагати, зробіть так, щоб я зробив цей елемент, так? Да, от з чого треба взагалі цей елемент будувати, щоб дитина вже його зробила, вже завтра, щоб цей, наприклад, фігура складна досить таки, щоб вона була готовою? Ну, к сожалению, это вопрос более длительный. Вот. Если это касается каких-то сложных элементов, то это занимает где-то от 2 недель до месяца, в зависимости от, конечно, подготовки ребенка. Но тут еще такой момент. Конечно, можно сделать ее и завтра. Вопрос в том, какие будут последствия. Травма может быть. Конечно, может быть травма. Если организм ребенка не подготовлен, не укреплены необходимые мышцы, не развиты определенные качества, которые нужны для этого элемента, конечно, могут быть травмы. И тогда вы спортсмена своего в зале не увидите. Угу. А, с приводу травм, это взагалі таке дуже серйозне питання. Воно стосується як дітей, так і дорослих. І часто ми знаємо, що такі талановиті спортсмени, які отримували колись травму, вже не могли займатися спортом. Хоча надії у них були і все для того, щоб можна було виконати навіть рекорди світового рівня. Чи отримали ви травми і що треба зробити і як підготуватись батькам в першу чергу і тренерові, аби в дитини було менше травм? Травми в основному йдуть в підлітковому періоді у дитини, коли дівчинка починає розвиватися, починає рости вес, идет активная фаза роста, мышцы не всегда успевают за развитием,
ребенка, и получаются травмы. Травмы у меня были, к сожалению или к счастью, сейчас уже непонятно, как к этому относиться. Во время выступления я выполняла прыжки, подвернула ногу и сломала ее во время выступления. И доделала программу до конца. Но я тут не сомневалась. Этого не отменять у спортсменов. Ты на таком адреналине, у тебя нет права подвести, как это, своего тренера. Вот результат, все равно это стоит на первом месте. Доделала до конца упражнения, не смогла встать с ковра, меня потом оттуда унесли. Вот. И что, после того вы уже... После этого я пролежала с гипсом, я восстановилась, вернулась и дальше выступала, как ни в чем не бывало. Ну, это перемога. Это большая любовь, в первую очередь, к спорту. Перемога над собою, я Конечно. Так думаю, ще. Тому що одна справа – це зламати ногу, впасти, а інша – піднятись і прийти ще раз. Конечно, і зробити конечно. Те ж саме, і зробити ще краще. Це да. такі сильні люди, які можуть, і вони не дозволяють собі розслаблятись. Багато таких спортсменів, до речі, у нас є, вони мають величезні перемоги. З приводу світового рівня, от ви вже казали, що у нас не зовсім підходять умови. І якби були умови, то, можливо, Україна посягала би кращі результати, так? Займала би кращі місця. Ну, так, у нас в цьому олімпійському циклі ми залишились, к сожалению, без медалі на Олімпійських іграх. Остання медаль була в Ріо. Ее завоевала Анна Резадинова, очень ее любим и гордимся. Потрясающий был результат для нашей сборной. И вот, к сожалению, после этого небольшие трудности. Вот всегда, когда идет смена поколений, именитые спортсмены уходят, молодые не успели еще подтянуться, скажем так, и дорасти. Вот мы сейчас в таком промежуточном периоде. Мы наращиваем резерв. Мощь. А резерв повинен же быть. Резерв, який формується окремо. Він завжди наготові. Он есть, но он не всегда готов именно выступать, потому что это в основном спортсменки юные, и их не так часто возят на соревнования высокого уровня, чтобы вкатывать свои программы. Им нужен опыт. Mm-hmm. И они не всегда, скажем так, до конца окрепли, не до конца верят в себя, допускают ошибки, много теряют и не могут показать себя в полной мере. Вот мы зараз бачимо результат, що тут, як би ви характеризували, от як суддя? Ну, я розумію, що це справді це кращі, мабуть, ваші учні. Це сильніші соревнования були, які проходили в Києві, їх устраивала Федерація гімнастики України. Діти туди попадають тільки отобрані, дійсно, самі сильні, з найкращою підготовкою. Вот. Как судья, меня здесь в большинстве своем все устраивает. Элементы у ребенка чистые, артистика налицо, красота линий. Какие элементы вважаются найскладнішими? Чи є якісь елементи, які поза загальною програмою може спортсмен виконати, і судді йому обов'язково дадуть краще місце, чи ні? Нет, у нас строго регламентировано количество элементов. То есть больше, чем заявлено, ребенок сделать не может. Но он может это количество сделать качественно. Тогда у нас есть другие судьи, которые считают исполнение. И за это исполнение чистоты элементов у ребенка будет оценка выше, и он сможет победить. А чи завжди з найменшого віку можна приходити у художню гімнастику? Якщо людина в дорослому віці хоче займатись і у неї є можливості, звичайно, розуміємо, що, можливо, не така гнучкість, але все ж, чи беретесь ви за такі справи? Я, к сожалению, не имею такую возможность, даже больше временную на такие возрастные группы. Но я считаю, что художественная гимнастика идеально подходит для девушек любого возраста. Но просто лучший вид спорта, но не придумаешь, и правда. Она развивает гибкость, формирует правильную осанку, укрепляет здоровье, укрепляет мышечную систему. Ну, я даже не знаю, что можно еще посоветовать. А як тоді? Приходити треба із чогось починати простенького, мабуть, так? З розтяжки, можливо? Есть же, да, вот как спортивные клубы более специализированные на спортивных разрядах и достижении наивысших результатов, есть группы более общей направленности, скажем так. Есть хобби-класс, можно так назвать. Да, для тоже для разных возрастов, для детей помладше, для детей постарше. Прекрасная возможность. То есть там тренировки занимают от 3 до 4 раз в неделю,
от часа до двух, и ребенок может спокойно знакомиться с предметами, с гимнастикой, получать удовольствие от процесса. Ну, це, знаєте, для кого як. Комусь треба результати, щоб його побачили і оцінили обов'язково, і мати найкращі результати, а комусь підійде і такий середній рівень, який допоможе просто отримати фізичні навантаження в достатній степені і бути здоровим. Все. Цього може бути досить. Але все ж дорослі люди, можливо, теж хотіли би мати таку можливість і брати участь у змаганнях. Чи зараз передбачено в світі десь, чи ви знаєте про це, де є змагання отакого високого, досить високого рівня, але для дорослих, які не починали з дитинства? Ну, такі, к сожалению, соревнования у нас нет. То есть соревнований на самом деле сейчас много, гимнастика развивается очень стремительно, соревнования проводятся по всей Украине, и их очень много. Вот каждые выходные стабильно у нас проходят соревнования разного уровня, более любительского и более профессионального. Но в основном это дети, которые начинают выступать с 6 лет и заканчивают по программе мастеров спорта. Это 18-20 лет. Все ж він молодий, такий спорт, конечно, і дорослим людям, як би вони не хотіли, і, можливо, в дитинстві колись мріяли, але їх не віддали, чи не було можливості, то вже, мабуть, складно потрапити. На соревнования ну, так, конкретно, да. Так, як і фігурне катання, так, як ми знаємо, декілька видів спорту, які справді розраховані на найкращі, найвищі результати, ну, можливо, щось зміниться в майбутньому. Возможно. Будемо так сподіватися, що кожен з нас буде мати таку можливість приєднатися. Але якщо справді батьки хотіли, хотіли би розраховувати на великі досягнення, то треба ще з маленького віку віддавати дитину у спорт і мати надію, що ця дитина буде розвиватись як спортсменка. Звісно, да. Як спортсменка-дівчинка. Ну, ось так зараз ми говоримо, тому що цей спорт для дівчаток, суто для дівчат, які мають там вагу, які мають гнучкість, ви якось відбираєте їх, так? Вопрос відбору для мене очень болезненный. Я объясню, почему. Потому что я считаю, что гимнастикой может действительно заниматься ну, любой ребенок. Я просто за желание, честно. Я за большое желание, за горящие глаза у ребенка, за его отдачу, за его трудолюбие. Я считаю это гораздо важнее любых природных качеств, я вам честно скажу. Перемагают самые такие? Побеждают, да, побеждают трудолюбие. Ну, талант – це замечательно, це прекрасно, але побіждає трудолюбие. Скільки відсотків віддаємо за талант, а скільки за працю? Ну, я можу судити по себе. Я скажу, що даних у мене каких-то сверх для гімнастики не було, тому ми трудолюбію віддаємо 80%. 80%? Да, я вам скажу так. Да. І все решта на талант залишаємо, да? На ті можливості, які є в людини. Бачите, так, все досягається такою плідною працею, таким бажанням зробити результати, зробити ривок. А ми знаємо, скільки спортсменів тяжко борються за кращі результати, і це в кожному місті і в кожній країні. Звичайно ж, хочеться побажати Україні досягнень, і щоб справді наша збірна вже нарешті після такого і перерви, і проміжку отримала нагороди. Будемо так сподіватися, що ваші вихованці таки дійдуть до цього і отримують найкращі результати. Ну, з тренером, який вболіває і дуже хоче, це можливо. Юлія Мирна була сьогодні в нашій студії. Дякуємо вам і бажаємо успіхів як вам, так і усім вашим дітям та і дорослішим дітям, які є у вашій групі. А ми зустрінемось за декілька хвилин. Oh,